Музей артефактів Другої світової та нинішньої війни на сході України відкрили сьогодні під Києвом. Особисті речі та зброю армійців у місцях масових бойових дій відшукали громадські активісти. Більше розкаже Даніїл Снісар. Укріп район у селі Чайки під Києвом спорудили ще наприкінці 20-х років минулого століття. У 41-му саме тут армійці тримали оборону Києва. Цю вогневу точку активісти самостійно реставрували рік тому. Тепер відкрили музей артефактів Другої світової війни. Пошуковці дуже багато шукали, ну, те, що знаходили, вони приносили, і так, там досить багато речей, які з Другої світової війни, з діючої війни, зараз трішки менше, але люди приносять. До експозиції Другої світової активісти згодом додадуть артефакти нинішньої війни на сході України. Руслан пробув у гарячих точках не один місяць, а то забрала життя його рідного брата. У 2014 році під Луганській області я вирішив піти дізнатися, за чого загинув мій брат. Тоді якраз, коли я призвався, 72-га бригада виходила з Донецького аеропорту і нас якби на підтримку туди. Руслан каже, створення таких музеїв – важливий внесок у зміцнення національної єдності суспільства. Адже пам'ять про загиблих на війні співвітчизників має шанувати кожен українець. Там гинули люди, українці. Це історія. Я вважаю, що вичеркнути це життя цього неможливо. За рік пошуків активісти віднайшли на київській землі десятки особистих речей радянських бійців та залишки зброї, яка вціліла під час звільнення Києва. Допустимо, хтось, ворог, попав сюди, в тил ДОТа, так користувались і гвинтівками. Оце в нас знайдено на полях бойових, гвинтівка Мосіна. Тим часом українські військові сподіваються, що наступні трофеї для музею бійці привезуть уже із звільненого Донбасу. Це наша земля, і я не розумію, чому ми зараз граємося в позиційну війну. Це наша земля, і ми повинні її відстоювати. Даніїл Снісар, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».